Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. Ви дивитесь програму «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про МАФи – тимчасові споруди, які демонтують і будуть найближчим часом демонтувати у нашому місті. Зокрема, піде мова про демонтаж кіосків «Укрпошти», а також кіосків на зупинках громадського транспорту. Їх поетапно розбирають останні кілька місяців і продовжують робити це у вересні. В останні 4 тимчасові споруди розібрали минулої п'ятниці, це 31 серпня, на вулиці Інтернаціоналістів, Миру, Троїцькій, а також на проспекті Шевченка. Ми побували у цих місцях, що там побачили і що нам розповіли місцеві жителі. Дивимось. Ще кілька днів тому у цьому місці поблизу ринку на Хімістечку стояв газетний кіоск «Укрпошти». Щоправда, останні півроку він не працював. Демонтували споруду вночі. Ось що розповідають люди на вулиці. Дня три назад. Ми прийшли вже утром, за ніч убрали. Як ви вважаєте, потрібен тут от кіоск, якийсь інший? А який саме? Ну, от такий же самий інформаційний. Там були газети, журнали, і покупали, між прочим, і нормальних кіоск. Прекрасні продавці були. Дуже рідко я тут купляла, і взагалі він стояв тут, і, ну, всі... вигляд такий був не дуже хороший, я сказала. І його тут все облагородити і зробити більш осучаснити, я не знаю, більше хороший такий кіоск, красивий поставити. А це вже вулиця Інтернаціоналістів. Тут теж демонтували газетний кіоск, що стояв поруч із МАФом, де наразі продають дині та кавуни. Після демонтажу теж залишилося сміття. Я тут не була, а приїхала вже таке. В тому домі жива, так не бачила, не знаю. Може, кому й треба, щоб він стояв. По мені так газет повно і в магазинах, і під магазинами, і скрізь. Оцих поменше, якби оцих курінців, оцих кіосочок, різновсяких, коло них у тому мусор. Тоді ж, минулої п'ятниці, демонтували тимчасову споруду на зупинці поблизу пологового будинку на Троїцькій та ще один газетний кіоск поблизу кінотеатру «Дружба». Загалом же у переліку об'єктів, демонтаж яких затвердили рішенням виконкому у червні цього року, 19 об'єктів. 16 із них – кіоски «Укрпошти». Далі будемо говорити про все по порядку, зокрема про ці 19 об'єктів. 16 з них, нагадаю, це кіоски «Укрпошти» і власники трьох невідомі. Управління архітектури та містобудування Сумської міської ради має, власне, працювати з власниками, попереджати їх та вживати заходів щодо попередження про звільнення земельних ділянок від незаконно встановлених тимчасових споруд. Попередньо ми поспілкувалися з очільником управління архітектури Андрієм Кривцовим з цього приводу. Маємо його коментар телефоном, будь ласка. Попередження було надіслано, попереджалися листом, вони неодноразово до нас зверталися, щоб ми не розпочинали процедуру демонтажу по «Укрпошті», тому що у них там якась, ну, вони на аукціон там виставляли на право оренди, оскільки, якщо ви бачили по всьому місту, кіоски позакривалися, тобто не займаються прямою діяльністю. Щодо розповсюдження продукції, ну, за їхнім напрямком, а деякі взагалі використовуються не за призначенням. Тобто документи на «Укрпошту», але там то пиріжки продають, то ковбасу, ми його вбачаємося. Було повністю прийняте рішення на комісії, у нас є, засідає комісія. Я розумію, складається враження, що тільки «Укрпошту» демонтують. Ні. Дуже багато демонтували, ну, розумієте, що «Укрпошта» в основному в центральній частині. Відповідно до вищезазначених рішень, ми це демонтуємо також не тільки «Укрпошту», а й інші, які стоять без доданих документів.
Тож, сьогодні наше завдання у цій студії – поговорити про те, які саме об'єкти демонтують, окрім цих, та ці також. Що буде з ними і, власне, з тими місцями, на яких вони стояли? Чи з'являться там нові тимчасові споруди? Говорити про це будемо з Володимиром Войтенком, першим заступником Сумського міського голови. Разом з тим, він є головою комісії, про яку згадав Андрій Кривцов. Це комісія з питань звільнення земельних ділянок від незаконно встановлених тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності на території міста Суми. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії. Оскільки останні кіоски, які демонтували більшість із них, це кіоски Укрпошти. Давайте почнемо з них, з цієї ситуації. Власне, чому зараз, чому ці об'єкти, чи тому, що вони не працюють, чи є інші причини? От, власне, будь ласка, розкажіть. Якраз Укрпошта вийшла так, що в демонтаж вони потрапили в останню чергу. Було прийнято рішення виконавчого комітету. 3 роки ми вели перемовини з власниками, з Укрпоштою, з приватним акціонерним товариством. Да? Скільки ми не намагалися їх переконати, все-таки привести до ладу, тут якраз я чув чудовий коментар, нормальний там запит від людей, які мешкають поруч з цими кіосками, да? Коли люди кажуть, що повинно, якщо є мала форма, то вона повинна виглядати сучасно, красиво і відповідати зовнішньому середовищу міста. Ніякого там руху назустріч від Укрпошти не було від керівництва. Декілька разів, я ж кажу, що попереджали, що почнемо таку роботу. І навіть тоді, коли виконком приймав рішення, ніхто не прийшов, ніхто нічого не заявив, якихось прав. Декілька разів, правда, вони були в виконавчому комітеті, і до мене заходив там заступник, здається, Укрпошти. Вони розповідали якраз про якісь аукціони, але зрозумійте, їм виділялась земля в постійне користування для того, щоб розповсюджувати засоби масової інформації. Да, це газети, журнали. Але ця земля досі їхня. От вона їм виділилася тимчасово, так? Але так, власне, да, вони не розпоряджаються, місто лише розібрало ці тимчасові споруди. Правильно? Їм буквально пару місяців тому ми зустрічалися, може там місяць, і я пропонував за те, що розробіть. Тим більше, що у нас зараз прийнято положення про розміщення малих архітектурних форм, є у нас зонінг, і вони підпадають нормально під свою роботу, да, там ніяких там перепон їм би ніхто не чинив. Якби вони запропонували зовнішній вигляд, ті ж архетипів кіосків, які у нас є запропоновані, да, звичайно, що це, ну, досить дороге задоволення зараз кіоски такі встановлювати, тому що якщо обладнати новий сучасний, це десь вартість його мінімум там 100 тисяч гривень. Да. І звичайно, що підприємство, я так розумію, що в них таких коштів чи нема, чи бажання немає. І тому рішення виконавчого комітету, ну, на виконавчий комітет було винесено рішення, яке прийнято комісією одноголосно. І було прийнято також одноголосно на виконавчому комітеті це рішення. І група, яка проводить демонтаж, провела цю роботу. Тим більше, що, ну, той же показовий там кіоск, який стояв біля Макдональдса, він стояв прямо на газоні, ржавий весь, там краска пооблазила і все. Знаєте, те, що ви от говорили, те, що люди кажуть на вулиці, знову ж таки, це не репрезентативна так картина, це ті люди, яких ми просто зустріли в той момент. Я хочу сказати, що ми поспілкувалися з представниками Укрпошти, ми запрошували їх або приєднатися до нас до розмови у студії, або озвучити свою офіційну позицію. Маємо коментар від них щодо того, скільки кіосків у них працює, на яких умовах, а також якою вони бачать далі ситуацію. Будь ласка. Ми з ними були в переписці, да, і надавали свою відповідь відносно того, що це не є, що ми з цим не погоджені, не погоджуємося, і це не є тою мірою, яка необхідна іменно наразі. Чому? Тому що ми маємо за мету здавати ці кіоски в оренду, здавати їх публічно, да, на відкритих торгах. І ми запустили цю процедуру. Ми запустили на відкриті торги 5 лотів. І це вже все відбувалося в період того, коли йшов процес демонтажу. І відповідно, коли вже була процедура
відкритих торгів, да, то ті претенденти, які подавали заявки на те, щоб взяти в оренду їх, вони повідмовлялися від цього, бо вже була запущений цей процес, як я казав, да, демонтажу. І отака, такий дисбаланс у нас вийшов. А наразі в місті Суми працює два кіоски. Вони були здані в оренду ще раніше. От, і один кіоск ми вже здали в оренду по новій процедурі через відкриті торги, через Прозоро. Ну і залишаються ділянки, які залишилися, да, під цими кіосками, власне, вони належать вам. Що ви плануєте з ними далі робити? Вони належать нам не на праві власності, да, тобто вони нам надані на постійне право користування. От, ми ними плануємо в подальшому розпоряджатися, да, і ми плануємо відновити в будь-якому випадку цей процес, який ми хочемо запустити, а ми його вже частково запустили, це передача в оренду орендарям. Коли з'являться кіоски? Ми хочемо, щоб так було, от, і будемо над цим працювати. Кіоски вже не коштує, чи коштує, і чи вже вас інше буде там робити якусь підприємницьку діяльність? Ні, ми здавати в оренду саму земельну ділянку, ми не розглядаємо це питання. Ми передаємо в оренду кіоск, тобто як конструкцію, да? От, тобто це будуть кіоски Укрпошти, де буде здійснюватись підприємницька діяльність орендарями. Тобто ось така позиція у представників Укрпошти. Чи маєте що додати? Ну, я скажу, що в суборенду земельні ділянки під розміщення малих форм, вони не мають права законодавчо передавати, тому правильно сказав цей керівник. Але я ж кажу, що коли була нормальна співбесіда, пропонувалося хоча б показати якусь візуалізацію, нормальний вигляд кіоску, як це буде виглядати, ніхто нічого не робив. Ігнорування повне. Місто розвивається, місто змінює свій... Зараз ви бачите, як місто виглядає по-сучасному вже в багатьох місцях. Да? І тому ми не збираємося зупинятися, там Укрпошта, інші підприємці, там є ще... Але виходить, ми далі перейдемо до розмови, так, але от виходить, що зараз місто зробило послугу власним коштом Укрпошті, знесли не дуже привабливого, як ви кажете, вигляду кіоски, так, і тепер вони там мають змогу ставити свої інші і навіть здавати їх в оренду. Виходить так? Ні, вони не мають змогу ставити свої кіоски без погодження управління архітектури, без затвердження паспорту, прив'язки і вигляд, і зовнішнього вигляду. Це звична процедура для тих, хто хоче. Ні, я розумію, але я ж кажу, що просто так не буде встановлена ніяка мала архітектурна форма. А якщо вона буде встановлена за нестриманням, там, не дотриманням законодавства, то вона просто буде демонтована. І цей досвід ми маємо. Там показали ті ж самі там, бахчеві, да, там, павільйончики. Гарно, а теж в деяких вигляд не дуже. Ні, я згоден. І тут якраз моя позиція за те, що цей вид підприємництва заборонити в місті. Я думаю, що ми поспілкуємося з мешканцями, визначимося з цим, тому що коли говориться підприємцям, що попроводьте до ладу, крім того, що виконком уже йде на зустріч і дає їм змогу відпрацювати сезон, вони будуть 1 жовтня демонтовані. І там у них дозвіл тільки на сезон. Ну, ці тимчасові, зрозуміло, бо вони сезонні, але ж є інші. Зоні, так. Пане Володимире, оскільки в цьому переліку, так, в цьому затвердженому рішенні 16 об'єктів, так, 19, вибачте, і 16 із них – це об'єкти Укрпошти, скільки вже з цього переліку демонтували, можливо, скільки демонтували тимчасових споруд там, за останній період, і чи це от, лише з цього списку, чи існують паралельні? З цього списку демонтовано 10 кіосків Укрпошти, і кіоск демонтований на Троїцькій біля нашої лікарні дитячої Святої Зинаїди. Там будівля цього кіоску, ну, кіоск цей стояв без криші, без всяких там, без нормального вигляду, і навіть та ж зупинка, де знаходились лавочки, де могли знаходитись там пасажири нашого транспорту, вони всі, навіть була демонтована криша, тому і той павільйон був демонтований. Зараз там проходить
проводиться благоустрій території, зараз там проводиться ремонт прийомного відділення дитячої лікарні. І якраз ця територія міська рада, так? Так. Буде, і на місцях, де знесли кіоски Укрпошти. Це місце буде виглядати зовсім по-іншому. Коли? Зараз, от ми, зараз, до речі, це те питання, яке було найперше у людей, яких ми запитували на вулиці. Але можете побачити зараз біля тої ж Святої Зінаїди, біля дитячої лікарні, зараз проводяться якраз роботи. На вулиці Супруна ми зараз проводимо поточний ремонт дороги і облаштовуємо тротуар і комплексні роботи. Так, комплексні. Ми це бачимо. Повертаючись, парковка все-таки для автомобілів, і там буде встановлений новий сучасний павільйон для чекання. Так, ні. Я, до речі, чому запитую? Це буде павільйон встановлений такий, як ви бачите, ось біля 4-ї школи, наприклад. А поясню, чому запитую? І ми, до речі, біля 4-ї школи якраз демонтували цілий міні-магазин, який там не влаштовував жодного мешканця цього мікрорайону. Де а яким чином визначали, що він не влаштовував мешканців мікрорайону? Це було опитування, це була якась інша форма? Як було декілька звернень до міського голови за те, що цей магазин працював цілодобово, продавали лікеро-грільчані вироби, і мешканці повністю підтримували рішення виконавчого комітету про знос. Це була важка робота, але там його зносили майже добу, але зробили, я вдячний якраз групі, яка цим займається. Пане Володимире, повертаючись, ми вже перейшли перейшли до тих трьох споруд в цьому переліку, і ось тут в ньому зазначено, що власники невідомі. Так, три об'єкти, власники яких невідомі, це, власне, ті торгові точки на зупинках. Як так вийшло, що ці об'єкти не мають власника? Ми теж поцікавилися у очільника архітектури міської Андрія Кривцова, як він нам це пояснив далі. Розумієте, власник невідомий, тобто у нас, скажімо так, ті документи, які були дозвольного характеру, які є в управлінні архітектури, то якщо вони закінчуються, ніхто не подає це, і ми не можемо знати впевнено, що іменно там власник той, що був в документах в тих записаний. Тому що могли перепродати кіоск, я не знаю, ви розумієте. Uh-huh. Тобто на момент визначення, виявлення, що він зачинений, і той стан не здійснюється ніяка підприємницька діяльність, то в принципі ж не можна виявити, чий він. Ось такий коментар Андрія Кривцова ми почули. Чи багато у нас взагалі таких об'єктів? Ви, як голова комісії, думаю, їх знаєте. Хоча б приблизно 3 знаємо. А скільки ще? 50, 100, інша цифра? Обстежено на даному етапі більше 600 малих форм. Демонтовано за 3 роки більше 100 кіосків. Якраз в першу чергу приділяється увага центральним вулицям міста і особливо центральній частині. Ви бачите, що та ж сама вулиця Петропавлівська, на якій знаходиться і ваш канал, майже повністю прибрані всі малі форми, які, я вважаю, жодна з них не відповідала зовнішньому вигляду центральної частини. І ми цю роботу робили і будемо робити. Але з часом там зараз, можуть з'явитися інші. Зараз в цьому році демонтовано 27 малих форм. В цьому році всі це на всі демонтажі є рішення виконавчого комітету, рішення готувало управління архітектури, і комісія рекомендувала якраз ці МАФи до демонтажу. Зараз, звичайно, ті павільйони, які працюють, ми все одно зараз ще ведемо перемовини з тими ж самими підприємцями. І якщо десь павільйон відповідає, декілька таких прикладів можна проводити, там та ж сама вулиця Ілінська, якщо там маленька ця піцерія, вона виглядає сучасно, навіть там по-європейськи десь, і є і замощення, і клумби люди доглядають. А єдина концепція, слід її чекати у нашому місті? Наприклад, якщо на тих зупинках, які зараз, де демонтовані, кіоски, так, де проведені ремонтні роботи. А якщо з часом з'являться бажаючі там працювати, так, підприємці бажаючі, то чи будуть вони, чи кожен з них буде приносити якісь своє бачення, так, цього торгового місця, чи буде якась єдина концепція, чи працюєте над цим, чи ще такої роботи немає?
Положення по розміщенню малих форм прийнято, є зонінг, відповідно зонінга є квадратура площа цих малих архітектурних форм, тому жодної проблеми нема. Але, в принципі, зараз в чому складність? В тому, що земельна ділянка може виділятися під розміщення малої форми тільки через аукціон. На зупинках ми, і це тверда позиція міської ради, і це і по законодавству, так можуть розміщатись тільки павільйони, зупинкові комплекси з рекламою і тільки там лавочка для очікування пасажирського транспорту. Павільйони, які там для ведення приватного бізнесу, для комерційної діяльності, вони можуть бути тільки десь розміщатися, якщо дозволяє зонінг і розміщення там межі або там відстані від там дороги, санітарних зон, від пішохідного тротуару. Так що можна, але зараз я скажу, що ускладнилось. Ну і в принципі бажаючих особливо зараз встановлювати кіоски їх немає. Тому ви бачите, що час так розставляє ситуацію, що просто-напросто 90%, ну може трошки менше, да, там 80%, вони просто стають закриті. І ми їх просто прибираємо. Чому і головний архітектор сказав про те, що власника важко знайти. І... Чи забирають у вас, я так розумію, що теж зберігаються на майданчиках. Де власне зберігаються ці кіоски? У нас майданчика 2, це їх? На вулиці Кіровоградській, і там це була основна така площа і майданчик, де зберігали, і зберігаються зараз ще малі форми. Їх там в 3 яруса вони складовані. Забирають свої. От, до речі, ми поцікавилися в представника Укрпошти. Вони сказали, що це питання поки що вирішується, тобто відповісти нам точно, забиратимуть вони їх чи ні, не дадуть нам відповідь. Тобто були бажаючі забрати? Ну, бажаючих було, до речі, дуже мало. Це було там декілька відсотків. Я скажу, що Укрпошта може їх забрати, але вартість, яку вони повинні оплатити, це десь близько 3000 гривень. Плюс вони обов'язково повинні пред'явити на малу архітектурну форму якісь документи на те, що вони мають на неї право. Тому що якщо є якась там накладна, чи якісь ті ж самі там акт приймання, передавання, якісь документи, що вони виготовляли, тому що, ну... Є перелік документів, є вимоги. Пане Володимире, ще хочу сказати нашим глядачам, що насправді така ситуація з демонтажем тимчасових споруд, вона не єдина у Сумах, і такі час від часу трапляються у різних містах України. Ми, власне, поспілкувалися з правозахисником із сусіднього Харкова. Він нам розповів про досвід свого міста, а також прокоментував, чому, на його думку, досить часто МАФи, малі архітектурні форми, опиняються поза законом. Давайте послухаємо. В Харкові було 2 таких знакових знесення МАФів, цілої мережі МАФів. Це Харківпреса, коли дуже багато кіосків було, які знаходились майже на кожному перехресті, але колишній власник, коли він був наближений до минулої влади, він не оформлював дані кіоски, і потім, коли влада змінилася, всіх почали зносити. А вже оформити їх було майже неможливо, оскільки нова влада не давала дозвіл на їх оформлення. Чому не оформлюють? Тому що дійсно дуже важка процедура їх оформлення, і з хабарів, без всяких численних погоджень, дуже важко їх оформити. В ситуації, коли неможливо встановити власника, згідно, знову ж таки, діючого законодавства, тут мають втручатися органи податкової інспекції, які мають описати та продавати цей МАФ як безхозяйну споруду через відповідний аукціон, через акредитовану товарну біржу. Така ситуація дійсно носить системний характер по всій Україні, оскільки великі підприємства, коли мають в мережі 100-200 МАФів, вони офіційно їх оформлюють і отримують дозвіл на їх встановлення і оформлюють земельні ділянки. Якщо ж у вас у власності один чи два МАФ, дуже проблемно оформлювати, отримувати ці всі дозволи, проходити сесії. Це дуже довготривалий і складний, і дорогий процес. Якби це в нас все робилося на автоматизованій основі, коли фактор втручання людини був мінімізований,
тоді, звичайно, всі приватні підприємці, я вам це гарантую, оформлювали б легально і працювали б в білу. Пане Володимире, погоджуєтесь чи не погоджуєтесь такою думкою? Ну, те, що було раніше, може так і було там, я не знаю, в нашому місті. Зараз мені легко відповідати на це питання, тому що у нас жодного нового дозволу на встановлення МАФа у нас немає. І, в принципі, процедура у нас зараз, да, вона, правильно сказати, там, захисник складна, але вона складна по законодавству, тому що... Мало часу, у нас залишається. Уточнюючи питання з приводу, от він сказав, що можна реалізувати ці споруди, які у нас, ви кажете, лежать, і дуже мало хто за ними звертається, через біржу офіційно, чи є у нас така практика? У нас зараз положення відпрацьовується, якраз до цього буде залучена і Державна фіскальна служба, і будемо реалізовувати. Ні, зараз будемо ті, що вже декілька років, там рік чи два, будемо використовувати навіть там на майданчику, де зараз у нас буде комунальне підприємство по допомозі там тваринам нашим бездомним. Пане Володимире, щодо вересня, щодо подальших планів, коли і які об'єкти будуть демонтувати? Що плануєте? Ну, плани далі наше місто робити кращим і щоб міське середовище ставало, виглядало. Коли демонтуватимуть найближчі кіоски і чому їх демонтують вночі, бо люди, до речі, скаржаться. От всі, з ким ми спілкувалися, говорили, що вночі це не дуже зручно. Демонтуємо чому? Не вночі, а вночі демонтуємо рано вранці. Тому що реально, поки нема транспорту, поки не яких нема ускладнень, щоб не якраз не створювати якісь людям перешкоди. Якраз чому і демонтуємо? Рано вранці, поки там мало транспорту на вулицях, тому що вичищаються якраз центральні вулиці. Я думаю, що навпаки наші містяни скажуть, будуть тільки вдячні такі роботи. Ось цей перелік до нового року, ви його повністю вичерпаєте? Я думаю, що ні. Є 66 малих архітектурних форм, на які є рішення виконавчого комітету. В принципі, рішення приймаються так, як от зараз по Святій Зінаїді. Чому прибрали? Тому що там робиться повний комплексний благоустрій і буде встановлена нова зупинка. Все буде красиво і я думаю, що всім сподобається. І демонтувати доведеться ще й наступного року, так? Ну, звичайно, що ця робота буде тривати. Я маю надію, що все-таки підприємці самі позабирають свої форми архітектури. І тільки будемо ми для цього їм сприяти. Пане Володимире, хочу подякувати вам за нашу сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадаю, ми сьогодні говорили про демонтаж тимчасових споруд, МАФів на території нашого міста, які саме демонтували, які демонтують і чому. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі ЮАСУМИ. Побачимось.